2018 році ми провели експертне обстеження його. Сама конструкція металева в гарному стані потребує очищення від старої фарби і фарбування. Мають встановити тягові канати, їх немає. Мають десь поремонтувати, десь замінити редуктори. Мають встановити електродвигуни. Я все-таки думаю, що ми замінимо кабінки, а не будемо ці ремонтувати, ми плануємо їх замінити. Пофарбуємо, встановимо шафу керування, шафи керування немає. І ще хотілося б зробити якусь гарну підсвітку.